Ну от, як ви бачите, вже я трошки скрутив. О. Ну що саме, як ви бачите, включалися, оцей ролик включався, це понижені в нас передачі, і той ролик, це повишені передачі. О, але що мені прийшлося, це ж я, чому це показую, бо я переробляв. Двигун здвинутий в нас. Вже сюди прийшлося здвинути, бо паси остались ті ж самі, але по висоті. Якщо ви звернете увагу, о, він опустився дуже сильно. Десь в районі 9 сантиметрів. О, ви бачите як? Оце, от, оця перемичка йшла тут. О. Зараз я вам покажу. Оце ця перемичка. Ось вона, як ви бачите, о, кріпилося тут, о, по прямій йшла, і тут кріпився двигун. Як ви бачите, це я її зняв. О, і грався, поки не занизив. От настільки, як ви бачите, наскільки. О, тут в районі, ось о, болт тут, ось о, в районі 10 сантиметрів я занизив двигун. Тобто попробував зробити нижче центр ваги. Не знаю, що вийде, але тут прийшлось погратися, бо поки виставив. О, ще треба кінгурятник поставити, ще не пробував, що, до чого як. Але основна проблема в нас сталася з пасами. Та як двигун опустився нижче, відносно того, як був, і відповідно оцей шків опустився нижче, вони прижалися ближче до роліків. Тут той ролик ще трошки легше вдалося, він бач. А оцей ролик, який тут був, то прийшлося його наварувати ось цю пластину, бо не можна було натягнути. І я його вкрутив по длині десь на міліметрів, він десь в цьому районі був, десь міліметрів 30-40, оцей ричаг вкрутився. О, ну тут треба, ще треба буде підрегулювати. Ну я взагалі-то шукаю, цей трошки ролик в нас грає. І під час роботи свистить. Треба шукати трохи меншого в діаметрі. Але, ну, головне, воно працює, то вже я так думаю, що мені не прийдеться, не буду класти його на бік. О, ну, як ви бачите, оце його була сама перва, отака з такої жестянки зроблена, вся вона крива. Це вже я від неї відтяв кришку верхню, ну оцю пластину, яка під двигун йде. Але що саме цікаве, виставляв, і як ти не хочеш, ну не знаю, що вони зробили. Спочатку я цю пластину поставив точно посередині, о, то цей шків був здвинутий в нас на 8 мм в цю сторону. Тобто в нас паси не грали. Прийшлося потім знімати, здвигати цю пластину. Як ви бачите, тут така різниця, а тут менше. Ну якраз тут головне, що хватило під ці, щоб болти не впирали, гайки, щоб вони не впиралися в цей уголок. А тепер будемо думати, як нам поставити кінгурятника, захист сюди. І тоді ми зможемо вже працювати. От бачите, ще не зажав всіх гайок. Вже гайка відкрутилася. Ну це кріплення двигуна. О, передні дві гайки зажаті, а ті я слабше зажав. О. Ну хорошо, дякую за увагу. Я так думаю, що все-таки мені вдасться його побороти, бо оце коли його починає класти на праву, на ліву сторону, ну можна зробити ці колеса так, як зараз я зробив, ширше, ой, все спотикаю, ширше, але хотілося б їх поставити, щоб вони чим повужче йшли, щоб по тіріконах не їхати, щоб картоплю не ломало. О, але коли я опускав, оці ґрунтозацепи мають в нас 40 сантиметрів діаметр. Я тут ставив ротоватори, щоб ці ротоватори в нас не зачепили по підвун проходу. Там приблизно десь є 2-3 сантиметри зазору
на ротуваторі, бо не хотілося б, щоб їх були. Але я вже так дивлюся, він став, якщо зі сторони подивитися, він став набагато нижчим. О. Ну це треба пробувати. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О. Ми переможемо. Слава Україні!